комплексами. ВД-2, Лелека-100, Фурія та ударним безпілотним авіаційним комплексом Байрактар. Ця техніка виконує розвідувальні та ударні функції. Здатні нести різне озброєння. Вона ефективна під час виявлення наземних об'єктів із повітря, спостереження за ними, передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Нами військова техніка сил підтримки Збройних сил України. Це багатофункціональні роботизовані платформи, тактичні мобільні системи пролонгації TCI-9032, отримані в якості міжнародної технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, комплекси радіоелектронної боротьби «Буковель», радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби ANTPQ-49 та ANTPQ-36, які дозволяють швидко і точно виявляти мінометні виявлення тактичних операцій, перевезення військових, зброї, вантажів і майна на дорогах будь-якої складності. А зараз ви бачите підрозділ мобільних мінометних установок «Барс-8». Вони призначені для ураження живої сили противника, де б він не перебував. В окопах, самохідних артилерійських установках, автомобілях чи легкоброньованій техніці. Без безпосереднього контакту. На столичному майдані бойові машини піхоти БМП-1ТС 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Гусеничні бойові плаваючі машини є основним озброєнням механізованих підрозділів сухопутних військ. Центром Києва рухається підрозділ танків 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. У складі підрозділу, який ви зараз бачите, танки «Оплот» та модернізовані «Булати». Перед нами танкова рота 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Механізовану естафету приймають спеціалізовані броньовані автомобілі «Новатор». Вони оснащені вітчизняними протитанковими ракетними комплексами «Стугна-П». Чатиком рухається протитанковий підрозділ на спеціалізованих броньованих автомобілях «Варта», оснащений переносними протитанковими ракетними комплексами «Джевелін». Цей комплекс є ефективним засобом боротьби із бронетехнікою противника, а також призначений для ураження наземних споруд та літальних об'єктів на малих висотах.
На головній вулиці столиці ракетні війська та артилерія. Їх на параді представляють 44-та окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола, озброєна гарматами.